531 с полученням запоріжжя Київ прибуває на другу колію. Нумерація вагонів поїзда західний підземні переходи. Пасажири, будьте уважні та обережні. Не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири, швидкісним поїздом до Сінтіпіоса номер 116 сполучення Таранах і Київ запізнюється. Орієнтовний час запізнення 25 хвилин. В дорозі поїзд може змінити час запізнення. Час прибуття поїзда та номер колії буде оголошено додатково. Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкісний експрес оберіг номер 64 з полученням Київ-Харків. Поїзд знаходиться...